Суперниками наших хлопців у домашньому турі були кіровоградський «Моноліт» та команда «Керчі». Спочатку вихованці Анатолія Федоренка двічі зіграли з кіровоградськими «Однолітками». У першому матчі черкащани перемогли у досить напруженій боротьбі – 46-40. Набагато легше склався для них другий поєдинок. Він завершився з рахунком 76-40. А ось у протистоянні з баскетболістами «Керчі» на господарів паркету чекало справжнє випробування. Першого дня черкаська команда виграла з 10-очковою різницею – 58-48. У другому матчі наші хлопці мінімально програли першу чверть. Але вдало провівши другий період, вони забезпечили собі 14-очкову перевагу. Однак провал у третій чверті і попереду гості. На щастя, господарі змогли переломити хід поєдинку і в підсумку перемогли з рахунком 59-54. Завдяки цим перемогам черкаські мавпи 97 закріпилися на третьому місці турнірної таблиці ВЮБЛ. До завершення регулярного чемпіонату баскетболісти цієї вікової категорії зіграють ще два тури. А фінал змагань має відбутися на початку квітня. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка Новини.